Обробка Євгена Козака. Фантазія на теми українських пісень «Невдале залицяння». Вірші Тараса Шевченка. Обробка Віктора Косенка. Реве та стогне Дніпр широкий. Ваші оплески. Thank you.
Волонтерський хор «Ветеран». Ваші оплески. Ми запрошуємо до слова голову ветеранської організації Анатолія Васильовича Джемиву. Дорогі ветерани, дорогі учасники сьогоднішніх мероприятий. От ми послухали хор «Ветеран», складається впечатлення, що ми побідили. Что у нас будет процветающая страна, что мы будем жить лучше и лучше. А от имени ветеранов вооруженных сил, от всех ветеранских организаций, позвольте поблагодарить Мисконком, керівництво за то внимание, которое они уделяют ветеранам всех категорий. И хочу искренне поблагодарить все коллективы художественные за сегодняшнее выступление, за прекрасный концерт. Пожать им успехов творческих, а нам всем крепкого здоровья, мира и процветания. Спасибо, с праздником! Ось прийшла пора завершувати наше свято. Урочисте засідання клубу «Ветеран» оголошується закритим. Щасливі літа! Зі свята вас! Всього найкращого! До побачення!